Слава нашому Ісусу! Прочитаю Слово Боже про водохреща. Ну, ніби водохреща, чи як? Так і так. Алілюя. Давайте другий розділ. Алілюя. Давайте третій розділ Луки про Івана Хрестителя і про Ісуса, як Ісус прийшов до Івана Хрестителя охреститись. В цьому є суть свята водохреща. І це було в річці Йордані. Так і вітаються, Христос хрещається і відповідають Йордані. От. І в хрещенні завжди є середовище, куди хрестять. Вода, або дух, або ще якесь середовище. І є той, хто хрестить, хреститель, і є кого хрестять, охрещений. От в цьому випадку річка була Йордан, вода, хреститель був чоловік Іван, і про нього я хотів би сьогодні трошки цікавих речей вам розповісти. І є кого хрестили, це Ісус. Давайте прочитаємо. Другий вірш третього розділу Луки. За первосвященик Іван і Каяфи було слово Боже в пустині Іванові, сину Захарія. Він перейшов всю землю Йорданську, проповідуючи хрещення, покаяння для прощення гріхів. Як написано в книзі пророцтва пророка Ісаїї, голос того, хто кличе в пустині, готуйте дорогу для Господа, рівняйте стежки йому. Хай кожна долина наповниться, гора ж кожна та пригорок знизиться, що нерівне, хай випростовується, а дороги вибоїсті стануть гладенькі. І кожна людина побачить Боже спасіння. Іван говорив до людей, хто приходив хреститись в нього. Дуже ласкаво говорив. Роде зміїний, кодло гадюче. Ну, хто навчив вас тікати від гніву майбутнього? Тож вчиніть гідний плід покаяння. І не починайте казати, в собі маємо батька Авраама, бо кажу вам, що Бог може піднести дітей Авраамові з цього каміння. Бо вже он до коріння дерев і сокира прикладена. Кожне ж дерево, що доброго плоду не родить, буде зрубане та до огню буде вкинене. А люди питали його і говорили, що ж нам робити? І сказав він відповідь, в кого дві сорочки, хай дасть немаючому. Хто має поживу, хай робить так само. Приходили митники, щоб хреститись від нього, слухайте, і питали його, вчителю, а ми що маємо робити? І він сказав, не стягайте нічого на те, що вам звелено. Питали його і вояки, і говорили, а нам що робити? І він їм відповів, нікого не кривте, ані оскаржайте фальшиво, вдовільняйтесь платнею своєю. Коли ж усі люди чекали, в серцях своїх всі думали про Івана, чи то він не Христос, Іван відповів їм, кажучи, я хрещу вас водою, але йде ось потужніший за мене, що йому розв'язати ремінця від його взуття я негідний. Він хреститиме вас Святим Духом і огнем. В руці своїй він має віячку і перечистить свій тік. Пшеницю збере до засіків своїх, а полову попалить у вогні невгасимів. Тож багато він навчав іншого, звіщаючи добру новину народові. А Ірод, тетрарх, що Іван докоряв йому за Іродіяду, дружину брата свого, і за все зло, яке був заподіяв Ірод, до всього додав ще й те, що Івана замкнув до в'язниці. І сталося, як хрестились всі люди, і як Христос, Ісус, охрестившись, молився, розкрилось небо, Дух Святий злинув на нього в тілесному вигляді, як голуб, і голос з неба почувся, що мовив, «Ти, син мій улюблений, що я вподобав тебе». Амінь. Почнемо з Ісуса, потім про Івана, так, по несхідній, а потім про нас. Добре? Ісус охрестився, мав 30 років. Свідомо дорослим.
Ісусове хрещення відмінне від нашого. Він виконав всяку правду, і він сказав про це Іванові, щоб той не заперечував. Бо той казав, я від тебе маю хреститись. Ісус прийшов, вже ми сьогодні чули, як цар і як священник. Священник по чину Мелхиседека. Що це за слово таке? Не кожен його може вимовити. Цього чоловіка зустрів Авраам, коли отримав перемогу, і він з того, ну, що забрав, дав десятину тому священнику, який ні роду, ні племені. Кажуть, що то був Ісус, втілення Ісуса, богослови. Ісус названий в посланні до євреїв священником по чину Мелхиседека, а не по чину Аарона. Що таке чин Аарона, чин Мелхиседека? Чин Аарона – це правонук Авраама, Левій, один з 12 синів Якова, був поставлений Богом прислуговувати при храмі Богу. Був звільнений від всякого косити, овець і так далі, рубати, будувати і все робити, тільки служити Богу на повний час. Це було Левієве коліно. І тільки з нього міг бути священник в Ізраїлі. І тоді був даний закон, і по тому закону вони, Аарон, якраз був з цього коліна Левієва, і вони називались Коени. Але ще прабатько Авраам дав десятину. І той Левій, написано, ще в чреслах Авраама був. Він ще не народився в його внука, як син Якова. А вже Авраам дав десятину. Тому Ісусове священство показане тут, що воно вище, ніж просто ізраїльське священство. І коли Ісус прийшов як Месія для Ізраїля, то Він був з роду Юдиного, а не з Левієвого. Рід Юдин – це царський рід. Коліно Юди – це царський рід. Давид і всі ці, що були царями, були з Давидового роду. Ісус – цар з дому Давидового, правда? Бо він потомок Давидового коліна, а не Левієво. І для тих євреїв, які були скептиками, вони могли сказати, ну добре, бо Іван якраз був з цього роду, бо його батько Захарія був первосвященником. Він прислуговував в храмі, і він мав право раз в рік зайти. Хочете, вам розкажу, що 25-го правильно Різдво? Написано в мене в Євангелії. Якого дня святкувати Різдво? Розказати? Коли цей Захарія зайшов в храм, це був Йом-Кіпур. Йом-Кіпур завжди в межах між навколо 20 вересня, плаваюча дата, бо вони по місяцю жили, а не по сонячному, як ми. Це може бути 15 вересня, може бути 25 вересня. Це було 24 вересня, коли Захарія зайшов в храм. І його навідав Господь і сказав, народиш сина. Він там був скільки, день чи два, я не знаю скільки, чи один раз. Він вийшов, і Дух Святий до Єлизавети не заходив, як до Марії. Цей же ж Захарія, вже німий. Але він зайшов до своєї жінки, і вона зачала 24 вересня. Є календар, що того року Йом-Кіпур був 24 вересня. Дослідили вчені. 24 червня народився Іван Хреститель через 9 місяців. І всі святкують Івана літнього, всі Івановичі випивають. Ну, 24 червня. Правильно чи ні? Тепер як 5 місяців збулося, на 6 місяць, день у день, Єлизавета вагітна криїлась, ховалась, бо стара вже була, було соромно. Щоб беременна. Зустріла Марію. 6 місяців завжди дитинка починає ворушитись. Чи коли? В половині сроку десь, да? І вона зустріла Марію, і затріпотіло дитя в ній. І Марія побула в неї до кінця. І Марія тоді ж зачала. Тоді її ангел Господній навідав, і від Духа Святого тоді ж вона його зачала. 24-го. Якого ми святкуємо благовіщення? 7 квітня, так? Да?
А треба святкувати 24-го, чи якого там, 23-го лютого, чи кого? Березня, так. Да. 24 березня Благовіщення скрізь в Західному світі. Марія зачала 24 березня. І через 9 місяців, 24 грудня, народила Ісуса Христа. Дайте Богу славу. Слово Боже! Слово Боже! Відомо, коли був Йом-Кіпур. І від самої Єлизавети, і до Марії, все по датах хронологічно. Все чітко. Все чітко. Галилуя. Так от, Іван Хреститель був коїном, був левитом, був роду священського. І щоб ці євреї Ісуса такі прийняли, як священника, як положено, ну, по роду коїнів, він пішов до Івана Хрестителя, Іван Хреститель його похрестив в священство Левітово ще. Він його похрестив, розумієте? Він його похрестив в священство по роду Левіїв. Тобто нема придірки до Ісуса, не в євреїв тепер ні в кого. Він по чину Мелхісідека, і він по чину Левіїв теж, бо Іван Хреститель його охрестив. Амінь. Далі, я проповідую одну цікаву річ. Це моє откровення, я в ньому стою. Коли Іван Хреститель побачив Ісуса, і він йшов до нього. І він сказав: от агнець Божий, що бере на себе гріхи світу. Тепер, в теперішньому часі. Він не сказав, що візьме колись на Голгофі через 3 роки, а вот бере, вот прямо сейчас, як колись Світлана Михайлівна сказала. Прямо сейчас. Він бере. От зараз, тут, на цьому хрещенні, в цій річці, цей агнець Божий бере на себе гріхи світу. І я проповідую, я вірю в це, що весь Старий Заповіт, бо написано, що Іван Хреститель представляє як найбільший з пророків Старий Заповіт. Він завершує епоху пророків і епоху закону. Він поклав весь цей період і гріхи всіх людей, які жили до хрещення Ісуса, лягли на Ісуса в воді Іордану. А гріхи всіх сучасників і гріхи нас, хто був після Ісуса, лягли на Христа на Голгофському хресті. Всіх попередників до хрещення Ісус взяв гріхи вже в річці, тому що хрещення, його ще навантаження в тому, що ми приймаємо хрещення і посвячуємо себе в свою долю, в своє покликання. Ми заходимо в свою місію від Господа. Ісус війшов у свою місію. Він до того ходив, стругав дошки, багато чого робив. Але коли він охрестився, він після того відкрився і пішов на повне служіння кожного дня. Він війшов у свою роль. Він війшов у своє покликання після хрещення. Амінь. І він став проповідувати. І він багато в чому був під впливом Івана Хрестителя у формах. Я хочу ще про одну річ поговорити, дуже цікаво нам сьогодні. Він так само на вулицях проповідував, як Хреститель. Він так само в Нагорній проповіді про сорочки розказував і плащі, правда, як Іван Хреститель, що треба ділитись про милосердя, про прощення. Він був під впливом Івана Хрестителя. І якщо говорити про Івана Хрестителя, я нарив у Вікіпедії, між іншим. Дуже цікаві речі. Чому я це вам сьогодні розкажу? Бо воно, ну, дуже похоже на нас, людей всіх, у всі часи і всі народи, як воно буває. Ми завжди живемо і орієнтуємося на те, в переконаннях, що навколо нас є. Ми завжди під впливом якихось проповідників, церков, форм, сповідань, поглядів, коли ми шукаємо Бога і хочемо знайти Його, як Йому поклонятися, якими формами. І от в той час, коли жив Іван Хреститель, він робить одну радикальну річ, яка всі часи і всі народи працює. Щоб за тобою ходили і тебе слухали, треба щось вчудити.
Ні? Колись я в свісток свістів на прославленні, щоб пробивало твердині. Ну, що за якісь, ну да. Але стрепенулася людина, вже не сидить така, знаєте, релігіозна, а починає думати, було, що ж це? Ага, пробивай. І він взяв, він же міг в золоті ходити, син первосвященника, по наслідству передавалась ці погони, ця личка. Це його право було законне. Не кожен був сином первосвященника. Це було його місце, бути в золоті. Раз в рік там по колійці десь зайшов в храм, а то сиди собі вдома на повному забезпеченні. Робити не треба. Живи і тішся собі. Ні, він йде в пустиню і стає схимником, стає таким аскетом. І це дивно було для людей. Вони ж знали, чийого він роду і хто його батько. Що ви думаєте, не знали? Чого він так себе повів? Раз він так себе обрізав, раз він так себе смирив, цей чоловік достойний, щоб походити його і послухати. Ого, що ж це він там говорить? Друге, якщо він наїздить на мерседесах і на Ауді, ну, восьмої моделі, чи які там останні, а вдягається в верблюжу одежу, і дреди собі накачав, і в нього були дреди, бо він не розчісувався, ну, тут і в бороді. То достойний чоловік уваги, то справді Божий чоловік, безсрібник такий, ну, не собі тягне, а все для Бога посвятив своє. І ходили за ним і слухали, був популярний. І він їм рубав просто між очі, кодло гадюче. І він проповідував цікаві речі. Не так, як юдеї. Це відрізнялось від послань, які проповідували юдеї. Фарисеям він казав, не думайте, що ви, якщо ви євреї, батько ваш Авраам, то ви все, все рівно всім треба. Він проповідував покаяння в гріхах. Одноразове покаяння, яке не просто наробив, покаявся, знов пішов, наробив, покаявся. А як те, що ми практикуємо зараз в церкві, що ти перед Богом змінюєш свій статус, свою природу. Коли ми кличемо до покаяння на євангелізаціях, це не просто, ну, таке щось ми собі домовилися, робимо. Це важлива форма Божа. Коли людина виходить вперед, і Дух Святий приходить, і вона отримує нове народження, нове життя. І тоді він цих людей хрестив. Він започаткував такий порядок дій. Ісус його продовжував і проповідував. І от була така група людей, яка називалася Єсеї. Можливо, це й навіть була кумранська община, яку знайшли розкопки зараз біля Мертвого моря. Вони, правда, розрізняли на грішників і на праведних. Але на відміну від кумранітів, Іван Хреститель давав шанс грішникам спастись через покаяння. А ті всі Єсеї казали, ким родився, ну, були кальвіністи, навірно. Ким родився, тим і помреш. Якщо ти не вибраний, то тобі нічого толку нема з тебе, безполезно. А він проповідував, що всі мають право покаятись і прийняти Господа. І він, як і кумраніти, пішов в пустиню, ті теж втікали. Послухайте, які були в той час вірування, які були в людей погляди щодо Бога. Чи не нагадує нам сьогоднішній час і всі часи? Безліч поглядів, ціла група різних. Він пішов сам в пустиню, їв тільки коників-стрибунців, да. Но нікого не заставляв цих коників-стрибунців їсти. Ну, ви помітили? Він їв той мед, що де в дуплі, там яка бджола чи оса поклала. Але він не нав'язував свого аскетизму своїм слухачам. І це цікаво. Бо, як правило, якщо ми до якихось переконань дійшли, то ми будемо спіною в роті душити кожного. Ти маєш так само, як я. Тільки так, як я. Іван Хреститель таким не був. Цікава постать. Сам пішов в пустиню,
сам себе обмежив, а людям просто вчив. З них були ще одна група. Ну, власне, в тих кумранітів було вчення ділитись. І вони уходили від цього світу, жили общинами, комунізм у них був, все було спільне, і вони мали все віддавати на общак, і все, кому що треба звідти брати, комунами жили, такими комунами. Він ці елементи говорить, але не заставляє покинути це життя приватне, покинути приватну власність, сім'ю, свою хату, продати, віддати гроші йому. Він не каже цього. А його питають, то що робити? А він каже, маєш дві сорочки, одну віддай, а другу собі остав. Правда? Дивно. Він був під впливом цих людей. В нього, там в нього формувались його погляди, але він їх не нав'язує своїм слухачам. В Єсеїв було коло посвячених, не всі достойні. Іван давав шанс кожному на очищення і набуття Царства Божого. Не посягав на приватне, але пропонував духовні зміни в життя кожної людини. І не висмикував людей з їхніх позицій. Солдати могли бути віруючими, і таможники. Він не казав, покинь ту таможню, тоді тільки спасешся, бо ти з тої таможні толку не буде. Ні, не казав так. Та казав, в твоєму професійному місці будь чесним, будь християнином, будь віруючим. Звичайно, хайпував аскезою, цим привернув увагу, але інших не напрягав бути лицемірами. Було евіоніцьке крило Єсеїв. Вам це цікаво чи ні? Це не треба цих лекцій. Які проповідували аскетизм і вегетаріанство. Вони були християни, але вони були за збереження закону. Зараз ще одну групу побачите наших братів і сестер. Вони вважали, що Ісус – це новий Мойсей, який почистив закон, але Ісус – це не Син Божий. І Павла взагалі не вважали апостолом, а відступником від віри. Вони вважали себе мостом між синагогою і церквою, що треба і юдаїзм, і закон, і християнство. Як наслідок, церква їх звинуватила як єретиків, а синагога – як відступників. І від тих отримали. От. І вони мали лише своє Євангеліє від євреїв, що є переспівом Євангелія Матвія, і Старий Заповіт. І я сьогодні знаю багато месіанських общин, які далі і далі рухаються від Христа до закону. На жаль. Бачите, який кінець. І не там, і не там. На двох кріслах не всидиш. І не там, і не там. Іванове хрещення відрізнялось від ритуального омовення прозелітів. В юдеїв було омовення прозелітів. Якщо ти був греком, хотів стати юдеєм, то малось омовення, очищення. Воно називалось мішпа, по-моєму. І тоді вже його обрізали, і ти ставав прозелітом. Значить, по крові не єврей, но юдей за переконаннями. Це було не те омовення. Єсеї хрестили кожен раз і омивали, кожен раз, як і юдеї, навіть щоранку милися. Добре робили, я вам скажу. Ну, але не від заспаних очей, а милися від гріхів. Ну, тому 6 жбанів стояло на весіллі, які Ісус перетворив вино. Пам'ятаєте? Там на поготові було багато води, багато грішили на ціле весілля. Галилюя! І Іван проповідував, один раз хреститись на все життя, як подія, що й ми робимо, що й Ісус проповідував, правда? Цікаво, звідки корені йдуть. Чи ви пам'ятаєте Івана Андрія, двох учнів? Це були учні Іванові, а потім вони стали учнями Ісуса. І в Діях апостолів 18 розділ, 24 вірш і 26 написано про друга нашого Аполоса, про якого ми багато говоримо, з Олександрії.
І Аполос з Александрії теж був учнем Ісуса, виявляється. Уявляєте собі, 24-й вірш. Один юдей на ім'я Аполос, родом з Александрії. Це в нього духовне толкування всього було, пам'ятаєте, Аполоса. Красномовець, сильний в писанні, прибув до Ефесу. Він був навчений дороги Господньої і, палаючи духом, промовляв про Господа, пильно навчав, знаючи тільки Іванове хрещення. Він сміливо став промовляти в синагозі. Як Акіла й Прискіла почули його, то його прийняли і дали йому Акіли й Прискіли. Коротше, докладніше розповіли йому про дорогу Господню. Докладніше розповіли йому про дорогу Господню. Слава Богу. Да. І він помінявся. Богу дякувати. Не всі міняються. Треба Акілу з Прискілою, кому-небудь, ще й з Прискілою так. Галилюя. Є досі учні та послідовники Івана Хрестителя в Ірані і Іраці до сих пір. Вони називаються мандеї, таке от слово, мандеї вони на собі. Вони мандеї, вони далі вірять, що Іван Хреститель – то Месія, але не Ісус. Мусульмани визнають пророка Яхя, Івана Хрестителя, і гробниця його стоїть в Дамаску, в Сирії, в мечеті Омеїдів. І кожен має свою голову Івана Хрестителя з багатьох, праву руку, да, і так далі. І три рази було обретєння голови, і все время обретали нову і нову. От. Але вони вважають його також пророком, який прийшов як притеча пророка Іси. Вони вірять пророка Ісуса як пророка. Поважають і Хрестителя, і Ісуса, но не як Сина Божого. Це мусульмани. Матвія, 11 розділ, 11-13 вірші. Треба нам такий лікбез трошки, це цікаво. 11-13. По правді кажу, між народженими від жінок не було більшого над Івана Хрестителя. Це каже Ісус про Івана Хрестителя. Та найменший в Царстві Небеснім, той більше від нього. Від днів же Івана Хрестителя й досі Царство Небесне здобувається силою, і ті, хто вживає зусилля, хапають його. Всі бо пророки і закон до Івана провіщували. Коли ж хочете знати, то Ілля він, що мав прийти. Хто має вуха, хай слухає. Останню річ я хочу вам сказати. Ви знаєте, що коли він попав в тюрму, він щось, ну, геть впав духом, розстроївся. Він вже і коники його влаштовували з трибунці, і не розчісуватись, і не митись, і м'йод, ну не тюрма. Тюрма зламала чоловіка, чи як розуміти. Він посилає учнів і до Ісуса і каже, чи ти той, чи не той. Тож ти ж сам при воді розказував, хто він той. Раптом щось стається з Іваном Хрестителем. Ось, чому я це кажу? Бо в нас в кожного, як в Ісуса, було його покликання. Месії, Сина Божого. Івана Хрестителя була місія, було покликання репрезентувати цього Ісуса світові і охрестити його. І покласти весь старий завіт на нього. Кожен з них знав своє покликання, але кожен з них був людиною, особливо Іван Хреститель, бо Ісус був Боголюдиною. І коли ми маємо якесь покликання від Господа, коли ми маємо свою місію, своє служіння, в нас можуть приходити трудності, в нас можуть приходити випробовування, в нас може бути щось, а я думав, ще так, а буде ще мені так, а так не сталося, а сталося не так. І ми починаємо сумніватись, ми починаємо опускати руки і казати, Господи, а що це, а як це? А кінець взагалі голову одрубали і все, щоб не переживав. Одрубали. Ну як це? А? Ви розумієте, в чому справа? Якщо такі пророки Божі, все рівно вони вагались, то що казати нам? Нам, простим людям. До чого я це кажу? Якщо ти маєш від Бога откровення, маєш свій шлях і своє служіння, тримайся його і роби його. Якщо тобі буде складно, не сумнівайся, стій твердо в тому покликанні, яке Бог тобі дав. Раз він його дав, це твоє.
Якщо щось не складається, не потрібно нарікати, не потрібно смикатись і дергатись і переживати. Бачите, ще мені трошки. Сорі. Значить, правда. Галилюя. Отак з Іваном Хрестителем. Тепер про хрещення поговоримо, добре? Так, є три хрещення. Ми вже всі прокашляли вдома, ще тільки наслідки. Ви ще чи вже теж? Такий грип цього року, і всі говорять. Отож, перше хрещення, коли люди приймають Ісуса Господом, коли вони каються, і відбувається, хай лежить, це вже про Івана Хрестителя, вже я його розказався. Для спасіння необхідно це перше хрещення. Коли ми каємось в своїх гріхах, те, що проповідував Хреститель, а потім Ісус. Але Ісус і Його хрещення було відмінним від Іванового. І вони перехрещували людей з Івановим хрещенням, пам'ятаєте? Так було. Тому що то просто в покаяння від минулих діл. А Ісус не тільки від минулих діл, а й вхід в майбутнє. В захист від гріха, всиновлення Боже. А не просто прощення гріхів. Так от, коли ми зараз каємось і приймаємо Ісуса в своє життя, як Господа, відбувається духовне наше хрещення в тіло Ісуса Христа. Ми стаємо частиною, ми занурюємось в тіло Ісуса Христа, в церкву. І це не є видимим, як водне, це є невидиме дійство, але воно повністю реальне, яке пройшли всі ми. Давайте прочитаємо Слово Боже. 1 Коринтянам, 12 розділ, 13 вірш. Ми всі одним духом охрещені в тіло одне. Чи то юдеї, чи гелени, чи раби, чи то вільні. Всі ми напоєні духом одним. Ми в Ісусі Христі. Приходить Дух Святий, кладе свою мітку на нас, печатує нас, і ми отримуємо вхід і стаємо частинкою тіла Ісуса Христа, Його церкви. Це охрещені Духом в Христа, в тіло. Це в духовному світі стає і в нашому особистому житті. Хрестить Дух Святий середовище тіло Христове, а ми, людина, яка вийшла до покаяння, це охрещена людина. Це прості речі хрестоматі, але у нас багато нових людей ходить, які не розуміють, куди ми їх кличемо, чому ми їх визиваємо кожне зібрання вперед вийти, що вони від мене хочуть, щоб я, хочуть, щоб я вийшов, щоб вже побачити, що йому можна торбочку вже давати, чи не давати цій людині. Вони не розуміють, що стається. Тому я сьогодні такі прості речі вам розказую. Людина має знати, що коли вона зробила крок, і Дух Святий веде її, Бог її кличе під час заклику до покаяння, як кликав Іван, і як проповідував Ісус потім. Приходить Дух Святий, і коли ти кажеш так, Дух Святий забирає тебе і поміщає в тіло Христове. Це саме головне хрещення, яке дає спасіння. Ти отримуєш спасіння даром, подарунок від Господа під час цього дійства. Це не просто пройти вперед, до пастора підійти там, чи ще до кого проповідника. Це велика справа. Це саме головне. Потім друге хрещення водне, яке завжди йде слідом за цим, і воно мусить бути. У мене ще є Галатам, третій розділ. Прочитаємо Галатам, давайте. 26-27 вірші. Ви всі сини Божі через віру Христа Ісуса. Бо ви всі, що в Христа охрестилися, у Христа зодягнулися. Це оце перше хрещення. У Христа зодягнулися. Галилюя. Єфесянам 4:5. Ну давайте ще це прочитаємо.
Один Господь, одна віра, одне хрещення. Один Господь, одна віра, одне. Це саме головне. В іншому місці в Євреям він пише науки про хрещення. Не про одне, а про багато хрещень. Хрещення різні. Це вам сьогодні говорю. Але одне хрещення найважливіше, коли ми заходимо в тіло Ісуса Христа. А потім водним хрещенням ми це декларуємо. Якщо це відбулось, стартове хрещення в Христа, коли ви покаялись, тепер ви назавжди в Ісусі Христі. Тепер ви завжди між Його людьми в церкві, в нареченні Сина Божого. В водному хрещенні вже треба нам самим щось робити. Там все Бог за нас робить. Ми тільки крок назустріч робимо. Вже потрібна наша слухняність. І водне хрещення, в ньому є хреститель, це служитель, пастор, є середовище, вода, де ми сьогодні були. І після спасіння і першого хрещення слідом приймається водне хрещення. І воно приймається будь-коли. Як правило, це зразу. В декого це труднощі з цим. Я вам скажу, що це Боже встановлення. Кожного з нас має хтось охрестити в воді. І в чому тут є велика річ важлива? Це акт твоєї покірності Богові. Ти просто смиряєшся, ти просто капітулюєш перед Богом. Ти показуєш слухняність тому Господу, який війшов в твоє життя. А як ти починаєш умнічати, що я, ну, я ще подумаю, що, а на що воно мені, а мене там куми хрестили і так далі, от, а я там недостойний, чи ще всякі думки приходять, от, то це неправильно. Це гординя, від якої треба позбутись. Але якщо Бог тебе прийняв, то треба просто підпригувати від радості, що хто я такий, що Бог простив мене такий, яким я був, і Він мене прийняв і всиновив, і я прощений, спасений, і маю вічне життя, і припришку до води. А які ще можуть бути умствування? Скажіть, будь ласка. Єстественно, з радостю, демонструю свою повністю покору тобі, Господи. Галилюя! І тому ми всім декларуємо, що я тепер мертвий для гріха і живий для Христа. Ісус в великому дорученні сказав, ідіть, навчіть і хрестіть. Ідіть, навчіть і хрестіть. Христос дає команду. Це печать приналежності Христу. Ти заходиш в воду старою людиною, хорониш її там назавжди. Колись там одні у нас навіть духові руки з похоронній марш грав на хрещенні. І виходиш другий, і тоді вже це. Галилюя. Акт слухняності, покірності Господу. Новонавернені віруючі, покаяні, обов'язково мають охреститись в воді і цим підтвердити свою відданість і слухняність своєму Господу. Амінь. Скажіть амінь, брати і сестри. І нема чого тут умнічать. Є такі, що не приймають, і це прояв егоїзму або зарозумілості. Із таких людей ніколи не буде посвячених і зрілих, і якісних учнів Христа. Це з досвіду, я знаю. Вони вже в першому кроці за Господом почали умнічати і юліть. Ну, то воно й далі так буде, якщо на першому кроці те саме. Галилюя. Або далі будуть проблеми з слухняністю цієї людини і в церкві, і скрізь, і для Господа, і між людьми. Тому через водне хрещення ми стаємо на шлях стратегічної покірності Господу. Це нелегко гордим людям. Це має статися. Боже встановлення. Галилюя. Це необхідність для спасіння, але не те, що дає спасіння. Це потрібно людині для її власного життя в правильних позиціях. І в книзі апостолів, дії апостолів видно, люди, які приймали зразу, йшли в воду і хрестили. На площі покаялось там 3000, всіх похрестили, 4. Люди розуміли, йшли і хрестилися. Алілюя. В ранній церкві люди розуміли, треба хреститись і зробити цей акт покори.
для церкви це теж свідчення про серйозні наміри цієї людини і резон, щоб церква прийняла цю людину в членство в цій церкві. І третє хрещення духовне, хрещення Духом Святим, як спорядження. Я вже сьогодні кілька слів казав. І День П'ятидесятниці Ісус хрестив церкву Духом Святим. Він і нині хоче хрестити кожного, хто ревнує про це. Якщо ти занурюєшся в помазання Святого Духа, Дух Святий хрестить тебе і наповнює, споряджує тепер тебе для сили, для того, щоб ти йшов по життю, щоб ти був міцним, щоб ти не падав, розчаровувався, щоб не був розслабленим, а був потужним його силою, ефективним для Бога і сам собі давав ради. І це є ще одне переживання, хрещення Духом Святим, яке дає відчуття, яке дає щось особливе приходить, чого не було. Ми завжди відчуваємо, що Дух Святий наповнив нас, щось зі мною робиться, не все я можу пояснити, якісь приходять особливі речі. І якщо під час водного хрещення ми бачимо, що щось багато чого поділося і пішло, яке ніяк не могло відчепитись від нас репіхи якісь, то воно там в воді потонуло, старий скелет із шкафа, то хрещення Духом, поки щось прийшло нове, свіже, класне, солодке таке, драйвове, вставляє, і це переживання, і це класно, чому ні? Тим більше це від Господа, а не від якогось, знаєте, джинтоніка чи від якоїсь кави. Це від Господа, від самого Бога. Тому ревнуйте про це. І я минулої проповіді казав, що перші хвилі п'ятидесятництва були, Бог давав свої прояви вже от 20 років вже на Азуза стріт в Америці, потім друга хвиля в 30-ті роки, то більшість було, щоб здивувати людей. Бог показував, що я живий, і люди бачили, ба, так і так, явно видно прояви сили і слави Божої. То ми зараз заходимо в час, коли Бог буде давати ці прояви як функцію, бо треба людям їх, люди їх ждуть, нема кому їх показати, люди їх чекають. Тому, коли ви хреститеся Святим Духом, чи сповняєтесь Святим, то не тільки для вашого драйву і задоволення, а комусь треба, щоб через вас ця сила на когось пішла, і хтось отримав через вас своє благословіння. Ісус сказав про це, що ті, що повірять, в них будуть такі ознаки. Які ознаки? Що будуть? Ну, літати землі, не торкатись, що? Які ознаки? Ні. Які ознаки? Кластимуть руки на хворих, і добре їм буде. Ну, в практичному житті будуть, як то буде по-нашому, востребовані. Затребовані будуть. Затребовані ці люди будуть віруючі. Чому? Бо через них робиться таке. Ну, щось надприроднє. Це є хрещення Святим Духом. І тобто ми сьогодні з'ясували, Ісус охрестився, взяв на себе гріхи старого заповіту, підтвердив своє священство і від Ковина, і від Левія, не тільки від Мелхіседека. Війшов в своє покликання через хрещення Іванове. Іван Хреститель був контроверсійною постаттю і орієнтувався на всякі там групи, які були релігійні, дещо брав з них, дещо це. Він пророкував, був сильний пророк. Його третім вважають всі православ'я після Марії по значимості. І в той же час був слабкою людиною, яка мала сумніви. Ми так само можемо мати і сумніви, і різні розчарування, і щось не так в нас в християнстві, в нашому служінні. Однак у нас є покликання від Бога, і в ньому треба твердо стояти і триматись. Це урок життя Івана Хрестителя. І ми знаємо три хрещення. Перше – це коли ми приймаємо Ісуса і втрапляємо в число Його дітей. Втрапляємо в спасіння в вічності, в вічне життя. Друге – водне хрещення, яке демонструє явно, що сталося на першому, через наш крок у воду. І третє хрещення Духом Святим, як спорядження нас для життя у Господі і служіння Йому. Амінь. Давайте ми помолимось, і хай це завжди буде у вас як фундамент вашого християнства. Галилюя. Мій Бог, я дякую тобі за цей чудовий час, коли ти
ти просто привів нас згадати нам про хрещення, що це, для чого, хто, куди. І ці маленькі такі швидкі дії, 30 секунд, зайшов в воду, вийшов з води, що воно, для чого, ти нам відкриваєш своїми вчинками, своїми заповідями, своїм словом. І постатями Біблії, які жили, Іван Хреститель для нас приклад. Господи, дякуємо, що ти ведеш нас по життю, і ти даєш нам Духа Святого, і ти хрестив нас Духом Святим, хрестив у воді, а хто ще ні, того хреститься, що ти спас нас, ти хрестив нас в своє тіло. Благослови, Ісусе, нас в нашому житті, попри всякі труднощі, чи щось не складається, чи якісь тяжкі хвилини, дай нам триматися того покликання, яке ти поставив нас, і бути вірним в ньому до кінця своїх днів. Дякуємо тобі за велике благословіння і честь не бути просто людьми, які вподоблені до тварин і живуть сьогодні тільки інстинктами, тільки аби набити шлунок і десь заробити, і десь відпочити, покайфувати. Ми, Господи, вищі матерії тут слухаємо і знаємо, що ми тепер в них живемо. Нам це належить, ми цим володіємо. І в нас є сенс життя, в нас є цілі в життя, в нас є майбутнє. І це не день за днем, бо день настав, а день радості приходить. І милості твої об'являються кожного ранку і обновляються для кожного з нас. Тому ми вдячні тобі, Господи, за сьогоднішнє хрещення, і за кожного з нас хрещення, і за твоє хрещення, Ісус. Ми вдячні тобі за те, що ми, Господи, маємо церкву, ми маємо тебе, ми маємо один одного, ми в товаристві. Біля нас є добрі брати і сестри, люди, які люблять нас, кожного з нас, і ми когось, Господи, чи всіх. І все це так здорово, так прекрасно. І ми разом славимо тебе, і ми разом в твоїй общині. І ти прийдеш за церквою своєю, не прийдеш за партіями, за якимись там президентами, чи ще за кимось. Любиш церкву, і вона твоя на цій землі, і більше нічого. І ти забереш свою церкву, а ми в ній. І це дуже тішить. Слава тобі, подяка за це. Хвала і честь. Благослови цих людей, Господи, кожного в тих справах, які вони ведуть і мають, які є потреби, Господи, ти виріши, як ми молили сьогодні. Ми приймаємо це від тебе як дарунок, твоє зцілення, твоє звільнення, Господи, твою перемогу там на війні. Ми приймаємо, Господи, твої повні благодатні дари, які ти нам даєш, і благословіння в наше життя. І твої ангели хай хранять кожного. І ти веди нас, Господи, далі з понеділка в це життя. І тобі слава і хвала в ім'я Ісуса. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, хай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, сила і слава на віки вічні. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця і єднання Святого Духа хай буде з нами вічно. Амінь.